Доброго інформаційного вечора. Як ми і анонсували, з нами в студії політичний аналітик, а в минулому депутат багатьох скликань Тарас Чорновіл. Доброго вечора. Ще раз доброго вечора і тим доброго вечора, хто до нас щойно долучився. Ми планували дещо поговорити про події, які є своєрідним там автершоком. Та? Після, після землетрусу завжди відбувається такий автершок. Автершоком після історичних подій, а саме об'єднавчий синод українських православних церков відбувся, вибрано очільника, главу Православної церкви України, якому і будуть вручати Томос. Після цього відбулося декілька різних подій. Зокрема, терміново зібрався синод Московського патріархату. Двох ієрархів було ними виключено, нібито. Митрополит Олександр Драбинко, один з тих двох, який сказав, що рішення синоду УПЦ Московського патріархату для мене нічого не значать. От це те, що відбулося. Ну і рішенням синоду Московської православної церкви в Україні є те, що вони не визнають утворення Православної церкви України. Ось такий бекграунд. А що з цього всього може вийти? Ну, давайте так, відразу розділяємо церковна складова і державна складова. Держава не має обмежень таких крайніх, як нам зараз пробують московити розказати, щодо втручання в церковні справи. Насправді держава регулює церковну діяльність на території країни. Співвідношення церкви і держави, співвідношення конфесій – це є функції держави. Офіційні, визначені і Конституцією, і законами всім. Держава не може залізти всередину в церкву, розказувати, хто має там бути обраним, як молитися в церкві, як обряди справляти, який має бути центральний внутрішній церковний устрій. Правда, теж є питання, там, скажімо, фінансових питань. Ну, те, що навіть держава знизила там тарифи на комунальні послуги для церков, це є ніби вже втручання в економічне життя церкви, але це те, яке чомусь ніхто не критикує. Тому, насправді, є певна межа, доки держава може заходити, а далі внутрішні питання, коли ні. Тому розділяємо. Пункт перший. Церковного бачення. А церковне бачення дуже просте. Є церква-матір для української церкви, і поки що вона такою вважається для російської церкви, хоча насправді є маленька проблема. Церквою-матір'ю то для російської була українська, ми ж їх створювали. Ну, але ніби тоді ми не мали статусу автокефалії, тому будемо вважати, що тільки Константинопольська. Церква-матір – це є православні традиції, це патріархальна традиція саме православних церков, визначає, встановлює відповідно до канонів, і вона визначає, і вона визнала наслідок об'єднавчого собору, що в Україні вже є церква. Все. Після цього моменту в Україні не може діяти ще одна українська православна церква. Можуть вільно діяти, без обмежень, грецька православна церква, яка діє на території України, болгарська православна церква діє на території України, там румунська православна церква діє, інші діють. Може діяти так само російська православна церква на території України. Це передбачено канонами в церковному плані. Не існує з моменту собору, власне кажучи, УПЦ Московського патріархату. Вони припинили своє існування. Тобто їх нема. А тут ми виходимо, тепер ми виходимо, закінчуємо церковною лінією. Внаслідок того, що вони ніяк не вважають, вони зберігаються де-факто, але де-юре вони перетворюються в розкольницьку структуру. Тобто вони опиняються поза межами церкви. От ми бачили, коли при Януковичі дуже активно підтримували влада, і, на жаль, чомусь деякі націоналістичні організації у Львові, так звану істинну греко-католицьку церкву. Це її на увазі оці ФСБшні, так звані догналіт, догнало якого це громадянин Чехії. Чехії, які не пройшли люстрацію через роботу з радянськими спецслужбами, і потім їх закинули сюди в Україну, вони тут каламутили. За церковним правом їх не існувало, але де-факто до самої Революції Гідності вони каламутили ситуацію, але потім, розуміючи, що за прямі зв'язки з Російською Федерацією і спецслужбами їх просто посадять, вони з України всі втекли. І вона зникла, виправилася. Тому де-факто за церковним правом ця церква, яка діє всупереч і попри заборону, а не має більше митрополита Онуфрія, голови УПЦ. Якщо він себе таким називає, то він перетворюється відповідно на самозванця. Якби він себе назвав митрополит Онуфрій, митрополит Російської православної церкви, делегований в Україну, він би був, згідно з церковних законів, повністю легітимним. А отут момент, який виникнув з сторінки Верховної Ради, де я сьогодні вивчав два законопроекти. Вони зареєстровані вже в Верховній Раді, щодо змін назви церков. Відбуватимуться вони через те, що депутати будуть розглядати проєкт закону про внесення змін до закону України про свободу совісті та релігійні організації. А ви говорите, от
де-факто це є Російська православна церква в Україні. Але де-юре в Мін'юсті вони зареєстровані як Українська православна церква. Я відразу прибів, у нас в Мін'юсті зареєстрований також церкви Української православної церкви Київського патріархату і ОПЦ. Вони будуть перереєстровуватися. Має а чому будуть перереєстровуватися? Вони ж напередодні цього об'єднавчого з'їзду. Вони саморозпустилися і всі парафії, вони всі виступають фактично юридичною особою. Всі парафії, всі єпархії нової церкви, вони після 6 січня будуть проводити відповідний свій синод, де вони будуть створювати відповідний устрій, будуть формуватися нові єпархії, вибиратися єпископи згідно з нового статуту, який випливає саме не з московської, а з грецької церкви, який набагато ліберальніший, демократичніший, де є альтернативні вибори і тому подібне. Вони будуть формувати ті структури, і ті структури держава, як орган реєстрації, в даному випадку не втручання, має зареєструвати. Так само і УПЦ нинішнє, яке не існує, в якийсь спосіб має себе легітимізувати. Тобто їхня реєстрація вже фактично чинна. Вони представлені в документах як не існує, як зареєстровані, як не існуюча на сьогоднішній день церква. І держава їм має на це вказати. Для цього потрібно зробити певні законодавчі кроки. І тут ми виходимо на роль держави. Чи це має бути просто фіксація зміни назви, ми їх зобов'язуємо. Я не певен, чи це найкращий шлях. А от я, власне, просто чому так запитую, бо дійсність, практика і юридична, це можуть бути абсолютно паралельні процеси, а можуть бути одні. От після того, як Московський патріархат Вінницького свого очільника так позбавляє ніби парафії, єпархії. Так, сама єпархія зібралася в храмі. Є от відео з'явилося, де він відповідно звернувся до віруючих, що він тепер буде служити в Православній церкві України. А ви або залишаєтеся, або оце відео, його можна сьогодні подивитися. Створюєтеся наново, формуєте або собі. Або переходите в Українську церкву, або залишаєтеся в старім, і люди аплодисментами там зустрічають це рішення. Тобто ця парафія переходить. Це єпархія. Ціла єпархія переходить. З велетенською кількістю парафій. І я вам скажу, Волинь, Рівенська область, я десь прогнозую, що від Різдва і до Великодня прийдуть кілька сотень парафій. Так, за весь період від початку війни перейшло 70 парафій, а зараз буде, може, 700. Отже, парафіями, потім цілими єпархіями можуть привітати. Як це буде оформлятися юридично? От люди, наприклад, так привітали це рішення оплесками, але це не юридичний механізм, правильно? Так, це ще не юридичний, але є у нас з єпархіями там набагато все складніше. Там складна юридична процедура, там Мін'юст включається. О. А з парафіями, але там є теж напрацьовані ці речі. А з парафіями все неймовірно просто. Власники храмів і розпорядники в парафії, не священники, тим більше не юристи. Російська церква дуже сильно пробувала протиснути, позивалася до Мін'юсту в судах, щоб власність храмів і право на парафії було визнано за їхніми єпископами. Зараз вони не виграли цих судів, на щастя, хоча судді поводили себе дуже-дуже по-колаборантськи окремі. Але цього рішення нема, і відповідно парафія збирається, і в парафії 55% сказали ми за нову українську автокефальну церкву. 35, там 40, там, бо якісь будуть, яким завжди байдуже, кажуть, ні, ми хочемо з нашим батюшкою з Москвою лишитися. До побачення. Несуться ті документи. Це має бути зроблено. Відповідно, присутність якогось певного юридичної особи, реєстратора, який перевіряє, щоб це було чесно, щоб не було махінацій, фальсифікацій, щоб всі жителі села були повідомлені про те, що буде відбуватися це голосування і це рішення. І після того несуться документи, і парафія реєструється як української церкви. Виявиться раптом, що там 55% хочуть бути з Москвою. Будуть такі парафії, де батюшка переконав, і священник не захотів приходити. Бо я думаю, що самі священники дуже багато будуть приходити. І що тоді буде? В такому випадку ми мусимо змиритися, що там буде зберігатися ота парафія Російської церкви в Україні. Єдине, що вона має називатися Російською православною церквою в Україні. А оце питання держави. І тут з тим законом, який пропонують, його треба буде дуже детально прочитати. Я ще, чесно кажу, я його ще не читав, тому що насправді він має бути визначений для конкретної перереєстрації, перереєстрації православних храмів. Тому що в такому випадку, що ми маємо робити з Українською греко-католицькою церквою? Нібито центр в Ватикані, хоча формально залежність від Ватикану абсолютно мізерна, мінімальна. А що ми маємо робити з десятком протестантських конфесій, центри яких теж поза межами України? Тому я думаю, що тут відбулася кардинальна зміна, яку продиктувала не українська влада, а влада церковна на рівні Константинополя, Вселенського патріарха, і українська сторона має виконати, держава українська, рішення церкви матері для всіх православних церков. А тут ще один з моментів. Якщо це буде відбуватися,
спілкуватися. Якщо уявляємо собі, що один з цих двох законопроєктів, вони достатньо подібні, але якийсь з них набирає підтримку депутатського залу. Це стає оновленим законом, так? Угу. Відповідно, тягне за собою перейменування в Мін'юсті. Потім буде відбуватися якась перереєстрація, я так з ваших слів зрозумів. А тепер ми дивимося, як виглядають лаври, монастирі, церкви, храми і так далі, угу. Особливо ті, які мають історичну бекграунд, є пам'ятками історії і культури. Вони перебувають в довготривалій оренді, так? А є власністю держави. Так, є власністю держави. Як і кожна церква, яка є пам'яткою архітектури. Визнана. Але вони є в оренді в такої структури, як УПЦ. Так воно зараз писано? УПЦ МП. А тут відбувається перереєстрація. Чи це означає, що будуть перереєстровані і всі ось ці акти оренди? Я думаю, що, напевне, все-таки ніхто не піде зараз на дуже серйозний конфлікт щодо монастирів. Тому, я думаю, по монастирях, можливо, будуть створені якісь більш короткі терміни оренди, може, вони мають поновлюватися кожен рік, але я думаю, все-таки, що, принаймні, по основних трьох лаврах, три лаври є, по-моєму, Московської церкви на сьогоднішній день на території України, Святогірська, там у них на сході, там тяжка запущена ситуація, але не ліпша в Києво-Печерській і Почаївській. І Почаївська, яка була колись, я не сильний історик, греко-католицькою кажуть. До речі, по ній дуже цікава штука. До греко-католицької церкви від тої давньої Константинопольської православної, вона взагалі-то прийшла законами церковними. Відбула церковна унія, всі митрополити, всі священники і лаври підписалися під нею, крім двох західних. І вона прийшла законно. Вона стала греко-католицькою законно, а потім православною вона стала внаслідок рейдерської атаки. Прийшов російський цар і відібрав. Це 1846 рік, так? Чи офіційно оформлено? Ну, десь офіційно, це ж 46-й. Ні, офіційно вона прийшла внаслідок рейдерської атаки, внаслідок, по-моєму, дії Миколи І царя, який знищував, розстрілював греко-католиків, і він просто забрав. Це було рейдерство. Добре, але це є давно минулі. Це є давно минулі. Насправді, я думаю... А з точки зору юридичного процесу, бо було декілька процесів. В 46-му році, коли греко-католицьку церкву знищували, храми перейшли в російську православну церкву, так, яка була... Я думаю, що якраз там, де діяла активно греко-католицька церква, у нас цих проблем буде менше всього, бо там дуже мало на сьогоднішній день є московського патріарху церков. Більшість з них, які сьогодні є, насправді, ми можемо згадати там кілька тих помітних церков, які вкладені були великі гроші російські, вони були збудовані за кошти російських олігархів 90-ті на початку 2000-х років, і гроші йшли напряму з Росії, але спірних церков там практично немає. А кожному що робити селі... такі, наприклад, ми брали приклад Запоріжжя, пам'ятаєте, після того резонансних подій в Запоріжжі, всі звернули увагу і побачили, що там є церковна громада, російська церква, є прицерковні організації, ряжені казачки, бойовики, якісь там комуністично церковно там мали різну рекламну продукцію, зброю навіть них вилучили. Що з тими всіма структурами будуть? Вони ж всі зареєстровані при різних храмах. Я вважаю, що має бути зараз дійсно досить чітко виписано це все в законі. І що може бути при церкві зареєстровано, що ні. Не можна забороняти реєструвати, а оскільки церква визнається частиною російської іноземної церкви в Україні, вона відповідно має мати якісь відповідні повноваження. І наш закон має посилатися максимально на рішення самої церкви. Сама церква – це є Вселенський патріархат в Константинополі. Вона єдина має право видавати рішення. Ну, умовно кажучи, беремо більш зрозуміло. А московська патріархія не має права тоді видавати вона рішення для своєї РПЦ? Вона не може видавати РПЦ на територію, яка не є її канонічною територією. Вона втратила канонічну територію в Україні. Вони можуть видавати свої рішення щодо будь-якої території на території Російської Федерації. Все. Зрозуміло. Тут більше не можуть. Тому юридично це зробити можна. Просто відбудеться що? Вони відмовляться йти перереєструватися. І будемо мати, от зараз аналогії грішать дуже поганими речами, але я наведу аналогію таку дуже брутально просту. Євробляхери. Зручно було їздити на євробляхах і плювати на закон. Зручно називати себе далі УПЦ, а не називатися російська патріархат, російського московського патріархату. Зручно затягувати час. Будуть тягнути. І держава муситиме з цим рахуватися рік-два. Але на третій рік, врешті-решт, стихне десь якась зовнішня протидія, буде прийнято жорсткий закон, буде пільговий період, і поза пільговим 3 місяці і не перереєструвалися, втрачаєте все. Приходи, приміщення, права на земельну оренду, все. Тобто насправді або реєстрація, буде... або позбавлення. Але це буде не відразу. Тобто я думаю, що буде тягнутися, буде аналогія з євробляхерами. Угу. Вони будуть мати ілюзію, що вони можуть ігнорувати державний закон України, тому що ніхто не ризикне посилати туди спецназ, щоб вибити звідти московських козачків, умовно кажучи, угу. І зайняти ці храми.
Зрозуміло. Робимо зараз невеличку рекламну паузу з паном Тарасом. Ми продовжимо розмову. Від справ, як то кажуть, політично-церковних перейдемо до чистої політики. Тим більше, що бікбордів все більше, а компанія ніяк не стартане. Про президентську, парламентську та іншу через декілька хвилин. Інформаційний вечір ми продовжимо. Нагадаю, з нами в студії політична аналітика, в новому депутат багатьох скликань Тарас Чорновіл. Ми обіцяли, що від справи церковних, які є історичними і політичними водночас, перейдемо до чистої політики, хоча, в принципі, це оксюморон, чиста політика в Україні, де чисто і чесно виконується закон про політичну агітацію на вулиці. Ви ж їхали сюди, напевно, з 100 бігбордів. Основна реклама – це політична. Так. І при цьому всі знають, що це порушення закону. І всі знають, що за це притягнути не можна. Найгірше, мені здається, що право в чому? Завжди можна відбрехатися. Мовляв, ми ж не рекламуємо себе на вибори. Ми розкручуємо свою політичну силу. Ми розкручуємо. Чому може написати «Я люблю тебе, Маша», а не може написати «Полюбіть там лідера там розумної якоїсь сили, там, чи наших мураїв, чи ще там чогось». От полюбіть. Отже, це от гібридна реальність або гібридне застосування українського законодавчого поля на території держави. Хочу з тих змін, які відбулися за останній час, того часу, як ми не бачилися, пане Тарасе, на певні якісь важливі якісь моменти, які відбулися. Почну з тих, кого ви добре знаєте. Ви їх уважно розглядали ще тоді в некінотеатрі «Зоряний». Зараз будуть довго повертати кінотеатр «Зоряний» в комунальну власність. Але якось так дивно, бо є на всіх бікбордах на нас дивиться оцей за жопу, як воно називається, за життя і опублок. Ага. Та, за жопу написано, що єдиний кандидат – Бойко. А тут, замість дивитися, спереживати за синодом Всеукраїнської церкви, відбувався опоблок з'їзд. І кажуть, ні, єдиний у нас не Бойко, а єдиний у нас Вілкул, кажуть вони. І що це тоді буде? Бо і там фігурує опоблок. Що буде, зараз ще побачимо, зараз я скажу, але насправді, коли їхати з компанії Вілкова, ведеться досить технологічно. Там, де їм потрібно. Виїжджаєте з Києва, в Києві Вілкова, безпосередньо Вілкова, бігбордів нема. Тут лупить бігбордом, в основному, Новінський, своєю партією миру, яка, виявляється, є всього-навсього громадську організацію, теж обман виборця, тому що він думав перемогти внутріпартійному рейтингу. Там Вілкова, потім все-таки пояснив, друзі з Москви, що все-таки там, де бабу, там буде і видвіження, і тобі ліпше не лізти, але ви в'їжджаєте в напрямку Борисполя, от я їхав там до місця загибелі батька, і раптом, розумієш, Харківсько-Полтавський напрямок. Так, Харківсько-Полтавський напрямок, і раптом появляються синьо-білі стандартні плакати з усміхненим, симпатичним, дійсно симпатично зробленим, гарно підфотошопленим обличчям Олександра Вілкова. А вони в кольорах Партії регіонів будуть вести? Вони фактично в кольорах Партії регіонів. Тобто опоблока так само, біло-чисені. Тільки вони тут більш розмиті, вони такі лагідніші. Так, вони але не за життя і опоблок Бойка Мураєва так само в тих кольорах? Так само в тих кольорах вони борються за той самий спадок. Більше того, оскільки така людина, як Владислав Лук'янов, ну його помічники, його партнери, відновили, по суті, бренд Партії регіонів, документи на які... Ожив сайт. Так, ожив сайт, появилися поки що тролінгом бікборди, але їними замовлені, а не кимось зовні. А документи, я спеціально на одному ефірі перетнувся з Вілком, спеціально розпитався. Він каже, ми спочатку, ну він мені сказав, ми спочатку подумали, що у нас украли документи і печать, а оказується, ні. Все на місці. Документи у Колєснікова на партію. А партійну... Але Колєснікова зараз на цьому з'їзді ж проголосили... А Колєсніков у партії опозиційний блок, яку забрали у Бойка. І в мене появляється думка, що вони будуть готувати те, що називається пазли. Чи зшита ковдра з пазликів. Значить, давайте так, поясніть, що з цього буде. Я хочу відразу сказати, що я це уявляю собі. Насправді, президентські вибори. На президентських виборах, до речі, на одному ефірі, на який випадково я попав, Добкін дуже чітко сказав, нам на цих президентських виборах, ну нам це він називав всіх реально, відкрито, прямолінійних, проросійських кандидатів. На них нема що робити, без Криму і Донецьку, ми на них не пройдемо, ми не переможемо, ліпше хай переможе Тимошенко. Це буде краще. Прямо так сказав Добкін. Тому ставка не на президента. Добкін став агітатором Тимошенко? Добкін висував позицію за Тимошенко. При тому, що мені підтвердили в опоблоці, що Добкін належить до того опоблоку Ахметовського, де є Вілку. Він в нього входить і він в ньому, в тому крилі, а не з Бойком. Тепер дивимося на цю ситуацію з іншими очима. Дорочимо кураторів. Ми
що віримо, що обидва ОПБОКи плюс третій Мураєв незалежні. Ми віримо, що їм дозволять самим щось вирішувати. Ми віримо, якщо до одного прикріпили Медведчука, а до другого прикріпили Новінського. Я, знаючи Ахметова, з років перевління Ющенка, коли Ахметов шукав виходи, то на Ющенка, то на Тимошенко, тих, хто йому допоможуть прорватися на Захід і відірватися, втекти від Росії, а він реально цього хотів, я до останку все-таки надіявся, що він не піде під російську гру. Зараз бачу, пішов. Те, що його не вели в санкції, то що... Я правильно розумію, наші глядачі, що ви вважаєте, що та частина партії регіонів, яка називається ОПОБЛОК за життя Рабіновича Бойко... Відповідаю, всім трьом. Вона під рукою Медведчука. Вона під рукою Медведчука, безумовно. Для того туди заходили всякі шуфричі, і для того Медведчук скуповував медіарису. Так, для того Медведчук взяв її під контроль. Більше того, я думаю, московська ідея була, я ще раз кажу, всі ці три структури куруються з Москви, і рішення, які вони приймають. Я зараз хочу це, власне, це і зрозуміти. Бо я ще Муравську додаю. Добре, але давайте тоді. А друга частина, там, де Ахметовська, яка називається, яка з Колєсніковим на чолі партії. У них куратор Новінський. А Новінський що, такий крутий, що він може... Новінський Москву представляє. Новінський може представляти... Медведчук представляє Путіна. А кого представляє Новінський, якому паспорт? Я думаю, що Новінський представляє точно так само того ж самого Путіна. Я хочу зараз просто закінчити цю тезу. Тому, насправді, я думаю, що всі ті події, які відбуваються з цими силами, окрім хіба що їхньої такої драчки, де вони одного обзивають там предателями і все, все насправді розписано чітко в Москві. Вирішили на президентських виборах особливо не старатися провести їх як кастинг, тільки на свій електорат. Не лізти в центральну західну Україну максимально, менше всього збирати там голоси, хай там перемагає Тимошенко своя. За решта голоси боремося, але президентські – це кастинг. Хто з вас більше набере, той дістане більшу підтримку на наступних парламентських виборах. А на парламентські вибори йде дуже чітка розкладка. Був план, наскільки я розумію, коли засовували Медведчука до опозиційного блоку, того ще єдиного. Ну, він пішов з рейдерськими способами. Ну, будь-який бізнесмен, яким є Ахметов, коли він має 60% реально, йому кажуть, тепер буде не 60, тепер тебе буде 30, 30 буде твоїх партнерів, які мали до цього 40, і 30 буде в лівого мальчика, який взагалі нічого не мав. Тому насправді, ну, Медведчука, тому насправді вони і збісилися від цього. Але був план зберегти ОПБОК єдиною структурою до парламентських виборів. Не вийшло. Прийняли рішення, я переконаний, що в Москві. За деякими даними я про це знаю, скажімо так. Я не можу здавати свої джерела там в тому ж самому ОПБОКу, не хочу. Але рішення було таке. Ліпше, ніж мати структуру, яка гризеться між собою, яка воює всередині, яка понижує ефективність, дати їй розійтися, дозволити їм погризтися перед президентськими виборами, зробити, по суті, три партії, щоб вони на президентських постаралися, а на парламентських розібралися зі своїми секторами, де вони можуть набрати. Подивитися, от східні області 100% найбільше набирає там Ахметовське крило. Розумію, що вони там роблять найбільше. Харківську область... Частку, половину Харківської області візьме Мураєв, половину, там, де Добкін, візьме Ахметовське крило. Бойко бере інші там області. Добре, тільки уточніть мені, тому що тут зрозуміло, під оксюморону Медведчука чи Новінського тут зрозуміло. А в кіндер-сюрприз Мураєв з гражданською війною в голові, він під ким? Я думаю, що там є інше управління теж з Росії, я не зміг вибити цю інформацію. Тобто людина, з якою я спілкувався, вищого керівництва ОПБОКу... А ви не вірите, що він може бути самостійним? Я не вірю в можливість його самостійності, хоча б по фінансових затратах, які зараз йдуть на телеканал наш і на його компанію. Грошима там зараз серйозно. Грошима там дуже сильно смітять. Особисті фінансові можливості Мураєва достатньо обмежені. Вони в нього є, але вони значно нижчі, вони вже мали вичерпатися тільки на Ньюсвані, яким він тоді курував його. Тому насправді те, що зараз відбувається... Як жартують в Україні? Ніхто багатший? Безсеребрянік Олег Ляшко чи безсеребрянік Мураєв? Я думаю, що зараз вони, обидва безсеребрянники приблизно мають рівні можливості. Ляшка фінансує, по-моєму, все-таки Ахметова, а Мураєва якесь... Поки що не зрозуміло до кінця, але джерело напряму з Росії. Тому що українські олігархи не були помічені в фінансуванні Мураєва персонально. Тому, я думаю, гроші йдуть все-таки з Москви. Давайте згадаємо, коли були оці мітинги Мураєвсько-Рабіновичівські під Нацбанком, тоді випив певний документ, ну, проєкт документу з Росії, яким передбачалося прямі впливи на ті акції, які курував тоді Мураєв. Добре, і тому завдання, закінчу останнє буквально фраза. На 3 хвилини просто. Все, завдання дуже чітке. На парламентські вибори розподілити функції, подивившись на результати президентських, і розписати за ними. Ви працюєте тут, щоб один в одного не розтягувати голоси, щоб не валити, щоб взяти максимально голосів на парламентських виборах і мати можливість з певними силами, які договороспособні, створити коаліцію в наступному парламенті. Це я впевнений, що вся ця драчка дозволена і санкціонована з Росії.
Давайте ще... І щоб рівно, не було поповзнавєнні і за всім закріплені куратори. Рівно час поділимо, що хочемо зрозуміти. На другу стрічку виходить Зеленський з партії, члени якої ніхто не знає, хто це партія, чи вона існує в всеукраїнському масштабі. Зеленський на другій стрічці, принаймні так соціологи кажуть. А тут Коломойський демонструє підтримку Тимошенко, як від інтерв'ю і до дій прямих. Партія «Укроп», наскільки я розумію, після того вже і Філатов її покинув, взагалі перспективи партія дуже тьому туманні. Я спілкувався з їхніми активними членами керівництва, чітко сказали, ну ми ж не ідіоти, ми ж розуміємо, що на президентських нам нема що робити, це розкрутка партії на парламентські вибори. Так, хочете зрозуміти, Коломойський буде грати партію «95-й квартал»? Коломойський буде грати, все-таки «Укроп» виборах, підтримає, як колись було. Я думаю, що на парламентських виборах Коломойський буде діяти так само, як росіяни. Він буде ділити цю ковдру електоральну, яка може проголосувати за вигідні йому сили, і буде дивитися, якщо хтось з них не проходить прохідний бар'єр, можливо, він їх буде знімати. Якщо вони проходять тому прохідний бар'єр, він буде висувати їх всіх. І хвилинку, давайте позначимо в цьому трикутнику. Ну, лишимо Ляшко, який дякую Медведчуку за те, що його запросив на канал News One. Залишимо це. Ляшко, Тимошенко і Гриценко, до якого долучалися сьогодні ще інші політики. От в цьому трикутнику. Як тут? Я думаю, що у Гриценка ситуація через його нездатність спілкуватися з людьми, він звівся до того, що він поки що лишився з дуже малим колом. Він лишився. А чому до нього от сьогодні Катеринчук, Томенко долучилися? Ну, я розумію, я не чув, що Томенко вже долучився. Так. Ну, мені шкода Томенка, бо він достатньо мудра людина, він там, я не думаю, що він довго затримається. Так що, в Гриценка нема шансів, ви хочете сказати? Я не бачу шансів, тому що Гриценко насправді Чумак не очолив його штаб, в них пішла структура. Ну, ви бачили всі заяви, останні репліки Чумака, це настільки маргінальність. Колись було таке, коли не було бомжів, було слово «біч», бивший інтелігентний чоловік. Як на мене, це дуже підходить. Насправді, я Гриценка не розглядаю достатньо серйозно, він сам знищує свою кампанію. І він не зміг секунди. Стати центром, він міг би мати можливості, якби він був центром притягання. Останні секунди, так. Чому ми не бачимо кампанії Кошулинського як кандидата від об'єднаних правих? Я думаю, що там є певне питання обмеженого ресурсу, його будуть викидувати дуже дозовано і дуже сильно, але це теж питання перше, проти кого дружимо, а не за кого. Вони розуміють, що вони не беруть нічого на президентських виборах. І це заставка на парламентські плюс просування певних, можливо, вигідних комусь ідеологів. Теж погляд на осінь 2019-го. Це те, що ми встигли з Тарасом Чорновілом. Дякую, він тримав високий темп і ми встигли достатньо багато. Тарас Чорновіл був нашим гостем. Далі інформаційний вечір триватиме, тому через деякий час після новин ми з вами зустрінемося.